У Рівненському міському суді допитують Василя Самчука. Чоловіка обвинувачують у скоєнні ДТП у 2019 році. Тоді він на мікроавтобусі наїхав на двох пішоходів. 16-річна Діана Петрук від отриманих травм загинула на місці, а її однокласника Владислава Тарара госпіталізували до лікарні. Алкотестер показав у водія Василя Самчука 2,75 проміли алкоголю. Чи вживали ви алкоголь цей вечір? Коли саме ви вживали вказаний алкоголь? На протязі дня. Яку кількість алкоголю вами було вжито впродовж дня? Та я не пам'ятаю. На якій відстані від транспортного засобу ви помітили пішоходи? Я їх не помітив. Через те, що... Василю Самчуку інкримінують два злочини – порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі і травмування, та залишення у небезпеці. Чоловік свою вину визнає частково, стверджує, що з місця аварії тікати не намагався. Якби я хотів би під'їхати, то я поїхав би прямо, так що навіщо мені брати вправо. Я вивернув руля і хотів від'їхати в праву сторону, щоб не заважати проїзду іншим автомобілям. Пару метрів, і я наїхав знову на щось. Як виявилося, то був потерпілий хлопчик. Я просив і зараз хочу попросити у батьків і в родичів вибачення за теплою і від душу я причинив їхнім грабунням. Я щиро розкаюся. Обвинувачений не визнає свою вину в повній мірі. Він її не визнає. У мене син скалічений, а дівчинки нема в живих. І це все терпіти і слухати щоденно. І на даному 53-му судовому засіданні заявляти, що він кається і якийсь вводить всіх учасників судового засідання в оману. Повірте мені, ні разу ніхто з їхньої сім'ї, не він особисто не просив пробачення. Не намагалися зв'язатися. Це все було сказано для мікрофону, для його захисту. За словами батька, травмований Владислав досі проходить реабілітацію. Василю Самчуку загрожує покарання до 8 років позбавлення волі. Максимально, тільки максимально. Тому що це зламані дві сім'ї, двоє дітей, які просто йшли додому ввечері. І я вважаю, що людина, якщо вона вже мала сміливість сісти за кермо в нетверезому стані, то хай має сміливість визнати свою провину і понести своє покарання. Він же ж вийде з тюрми і буде жити, а діти наші де. Також сьогодні Василю Самчуку суд продовжив міру запобіжного заходу. Він і надалі залишатиметься в СІЗО. Оксана Туз, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.